Привіт з Одеси. Я знову на привозі. Погодка у нас взагалі супер класна. Так, дивлюсь тут Артем. Продає мандарінки. Зараз запитаю, по чому, що в нього тут? Так, апельсин. Ой, тривога включила. 122. А по чому мандаріни? 70 гривень, сладка без косточок. 508 гривень. Так, мандарінки 70 вже узнали ціну. Так, а груша по чому? Груша 60. Така груша 60. Вона дуже смачна, дуже. Солодка, так? Да? Дуже солодка. Так, мандаріни. 121, 120 гривень. А чого більше? Груша 60. О, супер. Бананки, так, а що там ще є? Клубничка. Ага, зараз підійду з другої сторони, подивлюся, що тут ще є. О, блін, якраз тривогу об'явили. Так, і що тут ще якась полуниця появилася опять, так? Да? Так, да, Греція, дуже смачна. З Греції. А яка ціна? Кілограм виходить 350. А, кіло 350 гривень полуниця. В судочці є 180 гривень. Пишіть, хто вже купував і хто їв таку полуничку. 44. Бо я ще не купувала. Ну, ще якось для мене це не сезон, не знаю, може хтось і купує. У лютому полуничку. Так, апельсини такі. Йо-моё. Це така мандарінка, от є. В ящичках тут 3200, вес 3200. Стоїть вона... 200 гривень, ти казав, так? 200 гривень, так. Дивіться, кому на подарок, на подарунок можна такі ящичі купити. І красиво. Ящичок такий дерев'яний, дивіться, красивий. І мандаринка вся дуже гарна. Гарна. Так, що тут ще в нього є? Банани якісь, так? Да? А банан? Банан 65 гривень. Дуже солодкий, все солодке. Так, ну, буду йти в укриття, тривога. І ви бережіть себе всім. Гарного дня. Після тривоги приходьте на привозик. Можна вибрати, звісно.